У міській ритуальній службі рідні, близькі та друзі прийшли попрощатися з військовослужбовцем тероборони Миколою Тарасом. Йому назавжди 40. До повномасштабної війни Микола Тарас займався історичною реконструкцією, розповідає його знайомий Олег Данилович. Був реконструктором одягу, доспіхів різних, коли він обслуговував рисацькі турніри в Меджибожі, в Кам'янці-Подільському, тим більше, що руки золоті в якому розумінні. Він робив закресленнями, автентично, по старинних і за старовинними гравюрами з картинами. Сусідка загиблого Аліна Москалюк згадує його як спокійну та врівноважену людину. Завжди в нього щось запитаєш, він спочатку він подумає, а потім він розказує, от, що там йому сказати. Серед хлопців він теж, він дружив з хлопцями, і він, я от не чула, щоб він десь з кимось бився, щоб він от влазив в якісь розборки, от нього такого не було. Коли почалась війна, коли я пішов в тероборону, виявився серед наших всіх сусідів, скажімо, самим мужнім, тому що тоді не всі виявили мужність піти в тероборону. Керівник підприємства, де працював Микола Анатолій Петров, говорить, загинув боєць 11 травня 2022 року на Ізюмському напрямку, а до цього часу вважався безвісти зниклим. Було таке повідомлення росіянам, показали його фото, от, де він вже лежав на землі в лінії. Він носив окуляри, і вони сказали фейк такий, що мол, в Україні вже нема кому захищати її, що вже очкарики молоді вийшли на бой проти них. Тоді вже було зрозуміло, що раз так довго нема ніяких звістки про нього, то що вже шансів на те, що він живий, вже було мало. З його слів, в Миколи залишились мати, дружина та маленький син. В Свято-Георгіївському храмі сьогодні прощались із 36-річним військовослужбовцем Вадимом Сірантом. Він загинув 9 вересня цього року на Сумському напрямку. Військовий був родом із села Ярославка Меджибіської громади. Проживав у Хмельницькому, розповідає його односельчанка Мар'яна. Мої подруги, донька була хвора, операцію потрібно було робити. Ми виставили в інстаграмі пост, то він взагалі далека людина, не знав її. І він в першу чергу приніс гроші і вніс якусь частинку грошей на допомогу цій дитині. З її слів, в нього залишились дружина, дві доньки та матір. Обох захисників, Миколу Тараса та Вадима Сіранта, поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Юрій Чорний, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.